Вітаю вас, друзі. Час хвилюватись. І сьогодні в прямому ефірі ми хвилюємось з вами про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. А хвилюємось ми з вами разом з заступником директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Тамілою Сербульовою. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго дня. Рада вітати вас у нашій студії. Спасибі, що ви приїхали. І, будь ласка, 26 квітня наша країна, як увесь світ, вшановував пам'ять 31-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І незважаючи на те, що стільки років минуло, але постраждалі і ліквідатори проживають. І скільки на сьогодні в області проживають постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, будь ласка. В області, як і в усій Україні, підтримується в актуальному стані єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків. І на обліку категорії постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи в області перебуває на 1 квітня 6663 особи. Більша кількість, найбільша кількість, це 37% від даної кількості мешкають в місті Миколаєві. Хочу сказати, що 39% – це більше 2,5 тисяч – це безпосередні ліквідатори аварії внаслідків Чорнобильської катастрофи в різні роки. Також в області на обліку 1345 дітей, які мають статус постраждалої внаслідок Чорнобильської катастрофи, і 178 вдов. Діти, які народились в родинах тих, хто так, ліквідував аварію. Так, якщо батько або мати, хтось із батьків має статус постраждалий внаслідок Чорнобильської катастрофи, то дитина даних батьків теж має такий статус до 18 років. Таміла Володимирівна, будь ласка, 31 рік минуло з того дня, як відбувся вибух на Чорнобильської атомної електростанції. І здається, що вже і визначено статус ліквідатора, статус постраждалого внаслідок аварії. Але і досі виникають питання щодо призначення такого статусу. Виникають вони у вас? Так, це робота органів соціального захисту населення. В області при обласній державній адміністрації створена і працює комісія по встановленню статусу постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. До складу цієї комісії входять представники органів Пенсійного фонду, Державного архіву, також Державної служби України з надзвичайних ситуацій і інших структур. Військомати. І кількість заяв, вона зменшилась, якщо порівнювати з попередніми роками. Але минулого року теж до цієї комісії було подано 148 заяв, з них 141 була визначена, тобто було встановлено або статус, або видано дублікат. Хочу сказати, що ця комісія розглядає не тільки встановлення перший раз статусу, але і видача дублікату, якщо посвідчення було втрачено або пошкоджено. Тому що посвідчення – це єдиний документ, який дає право на всі пільги та компенсації. Також хочу сказати, що в області працює регіональна комісія по визначенню даних про заробітну плату. До цієї комісії можуть звертатися теж громадяни першої категорії та сім'ї, які втратили годувальника. І видаються, ця комісія розглядає заяви і видає довідки для Пенсійного фонду, це для перерахунку або призначення пенсії. А, будь ласка, які пільги передбачені постраждалим громадянам? В області, як і в Україні, діє державна програма «Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи». І до цієї програми є декілька напрямків. Тобто, я зупинюсь на кожному напрямку. Будь ласка. Значить, це перший напрямок – виплата грошової компенсації на продукти, на компенсацію вартості продуктів харчування. Ця програма, цей напрямок щороку
виплачуються ці компенсації, які встановлюються Міністерством соціальної політики. Тобто кожного року наказом Міністерства соціальної політики для кожної області встановлюються розміри компенсації для першої категорії і другої категорії. Ця компенсація виплачується щомісяця. На 17-й рік встановлена для першої категорії 392,40 і для другої категорії 196,20. Ця компенсація, як я вже казала, виплачується щомісяця. Також є такий напрямок, як одноразова компенсація за шкоду заподіяну здоров'ю. Вона теж виплачується ліквідаторам аварії, які стали інвалідами, і інвалідність пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи. Ці розміри також встановлюються в залежності від групи інвалідності, тобто з першої по третю групу, і розміри теж від 189,60 до 379 гривень. Також виплачується щорічна допомога на оздоровлення. Теж вона виплачується інвалідам відповідно до групи, встановлюється розмір, і учасникам ліквідації теж в залежності від категорії. Також виплачується одноразова компенсація сім'ям, які втратили годувальника, і смерть пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи. Така компенсація встановлена в розмірі 7586 гривень. Також виплачується така компенсація батькам, якщо померлого учасника ліквідації. Для батьків цей розмір 3792 гривні. І батькам цей розмір буде виплачено незалежно від того, якщо воно було виплачено вже сім'ї. З листопада минулого року внесено зміни до законодавства, і вже право на цю допомогу, одноразову компенсацію, мають і сім'ї інших ліквідаторів інших ядерних аварій або випробувань. В нашій області таких громадян проживає 70 осіб. Тобто, крім ліквідаторів та постраждалих внаслідок Чорнобильської аварії, є ще інші категорії. Так, ми їх називаємо ядерщики. Ядерщики. Тобто, це які приймали участь в ядерних випробуваннях або в ліквідації інших ядерних аварій. Також виплачується, якщо постраждалі особи працюють, за місцем їх роботи виплачується додаткова відпустка терміном 14 робочих днів. Минулого року таку відпустку отримали більше 500 громадян, які працюють. Якщо студентам, учням вищих навчальних закладів або професійно-технічних навчальних закладів першої, другої, третьої категорії теж виплачується додаткова стипендія. В 2017 році також внесено зміни в законодавстві щодо виплати цих стипендій. І соціальні стипендії визначені в розмірах студентам першого, другого рівнів акредитації 750 гривень, студентам третього, четвертого рівня акредитації 1000 гривень, і якщо студенти з числа дітей сиріт, то це 2000 гривень. Це отакі напрямки, які включаються до загальної державної програми «Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи». Минулому році на реалізацію цієї програми ми використали 11,6 мільйонів гривень. Саме соціальний захист? Соціальний захист – це державної програми, яка фінансується з державного бюджету. Хочу сказати, що минулого року ми виплатили все без заборгованості. Тобто заборгованості на 17-й рік не існувало. Таміла Володимирівна, а будь ласка, як здійснюється санаторно-курортне лікування цієї категорії громадян і скільки людей ним користуються?
Законом про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, передбачено безоплатне санаторно-курортне лікування для інвалідів, для осіб першої категорії і дітей-інвалідів. В нашій області постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильської катастрофи першої категорії 335 осіб, а дітей-інвалідів у нас одна дитина, яка має цей статус. Громадянам надано право вільно обирати санаторно-курортні заклади, в яких вони бажають оздоровитись. І також вони теж можуть визначати період лікування, санаторного лікування. Це право реалізується один раз в рік. До 15 жовтня 2017 року необхідно надати всі довідки від лікаря і заяву на те, що особа хоче оздоровитись на наступний 18 рік. До 15 жовтня? До 15 жовтня. Також і в минулому році, до 15 жовтня минулого року була складена потреба, яка направляється до Міністерства соціальної політики для того, щоб було фінансування на цей рік. В 16-му році фактично скористалися правом санаторно-курортного лікування 91 особа. Це ми виплатили 440 тисяч гривень. Порядок надання в 17-му році санаторно-курортного лікування трохи змінено, але це не стосується самих громадян, тому що в даному випадку з 17-го року органи соціального захисту населення повинні укладати трьохсторонню угоду, тобто це угода укладається між постраждалою особою, санаторно-курортним закладом і управлінням соціального захисту населення. Тобто особа визначає, в якій, скажімо, пору року вони хотіли поздоровитися і в якому санаторії, а органи соціального захисту населення вже ведуть перемовини з цим санаторно-курортним закладом, заключається угода, і органи соціального захисту населення перераховують відповідну суму в залежності від того, яка категорія буде оздоровлюватись санаторно-курортному закладу. Якщо це перша категорія, перераховується 5250 гривень. Якщо це перша категорія з захворюванням нервової системи, перераховується 17390 гривень. І якщо оздоровлюється дитина-інвалід, то це 10840 гривень. Якщо особи, які їдуть на оздоровлення, бажають інші якісь послуги, які, скажімо так, додаткові, так? Додаткові, угу. Та, то це вже за кошти самих громадян. На 17-й рік ми маємо 108 заяв, і вже на сьогоднішній день 8 осіб, які вже визначились і вже оздоровились. А якщо особа бажає поїхати разом з родиною, задовольнити її бажання можна? Ну, в даному випадку можна задовольнити, можна вести перемови з санаторно-курортним закладом, але всі витрати будуть за рахунок цієї сім'ї. За особистий рахунок. Ми будемо платити тільки за особу першої категорії. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47-63-37. А хвилюємось ми разом з Володимирою, з Тамілою Володимирівною Сербульовою про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І, Таміла Володимирівна, будь ласка, життя зараз нелегко. І постійно підвищуються тарифи, наприклад, на житлово-комунальні послуги. Чи надається якась допомога чорнобильцям в цієї галузі? Так, відповідно до закону про статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, громадяни першої, другої категорії вдови мають право на 50% знижки за оплату житлово-комунальних послуг. При цьому ці пільги надаються без врахування сукупного доходу сім'ї.
Пільги поширюються також і на членів сім'ї, тобто на дружин, чоловіків, неповнолітніх дітей, на осіб, які проживають разом з інвалідами першої групи. В 16-му році цих пільг було надано більше, ніж на 7 мільйонів гривень. В 17-му році за 4 місяці ми вже використали більше 3 мільйонів гривень. На сьогодні всіми цими видами пільг користуються більше 2 тисяч громадян даної категорії. Також громадяни першої, другої категорії і вдови, які мають пічне опалення, також мають пільгу 50% на придбання твердого палива в межах затверджених норм. Таких сімей у нас на 17-й рік десь 191. І ця пільга надається готівкою, якщо на житлово-комунальні послуги пільги надаються безготівкові, то пільга на придбання твердого палива – це готівкова. І хочу сказати, що в даному випадку теж дана категорія громадян, як і всі пільговики, мають право обирати, або вони отримують пільгу, або субсидію. Тобто в даному випадку людина вибирає. А що краще, пільга або субсидія? Ну, в даному випадку пільга надається 50% незалежно від сукупного доходу, а субсидія вже буде розраховуватись і від складу сім'ї, тому що там буде братись норматив, і також від сукупного доходу. Тобто кожна особа розглядає окремо, що їй вигідно, пільга чи субсидія? Зараз у нас закінчується опалювальний період, де уходить, скажімо так, така вагома пільга як опалення. І багато із даної категорії і інших категорій пільговиків будуть обирати пільгу, тому що це фіксована, скажімо так, відсоток пільги. А субсидія, якщо не буде враховано опалення, вона ж зменшується. А можна взяти так, спочатку пільга, потім відмова від пільги – субсидія, потім відмова від субсидії – знову пільга. Так можна? Так, так, да. Людина обирає, коли вона має отримувати пільгу, вона пише заяву на те, що вона хоче поновити пільгу. Якщо вона вважає, що субсидія буде вигідніше, вона може отримувати субсидію. Це вільний вибір самої особи. Таміла Владимирівна, звичайно, що постраждалі внаслідок Чорнобильської аварії зазнали значної шкоди здоров'ю. Чи надається якась допомога під час лікування таких осіб? Так, законодавством передбачено забезпечення постраждалих громадян першої категорії – незалежно від групи інвалідності, ліками при стаціонарному лікуванні. Вже майже 3 роки ця програма, головний розпорядник коштів цієї програми – це управління охорони здоров'я. В Миколаївській області визначено 8 лікувальних закладів, які є, скажімо так, спеціалізованими, і чорнобильці можуть в них лікуватись за безкоштовно. Тобто за рахунок держави? Так, за рахунок держави. У 16-му році було проліковано 89 осіб, це за інформацією управління охорони здоров'я, на 89 тисяч гривень. І на 17-й рік вже виділено кошти в сумі 124 тисячі гривень. 8 лікувальних закладів – це заклади, в яких саме чорнобильці лікуються, так? Так, відповідно до постанови у нас визначений один лікувальний заклад – це обласна лікарня. А вже розпорядженням в різні роки, розпорядженням голови обласної державної адміністрації було визначено, це вже за бажанням чорнобильців,
було визначено ще 7 лікувальних закладів в області, які теж спеціалізовані і лікують чорнобильців безкоштовно. Тиміла Тівна, а, наприклад, постраждала особа потрапила до лікувального закладу, який не визначений, щоб безкоштовно лікувати таку особу. Будь ласка, і їй надали першу допомогу, але треба сплатити за ліки і чимало сплатити. Чи поверне їй держава потім ці гроші? Ну, взагалі, якщо це... Ну, випадки ж різні бувають. Випадки різні бувають. Стало погано, викликали швидку, поїхали до лікарні. Ну, ці заклади, які визначені, 8 цих закладів, вони взагалі охоплюють в області майже всі. Всі. Тому що це і Южноукраїнська, це друга медчастина, це і Вознесенська лікарня, це і Жовтнева лікарня, і наша обласна онкологічна лікарня, і дитяча лікарня. І, ну, тобто практично всі вже заклади визначені, де людина може потрапити, навіть, як ви кажете, по швидкій допомозі, вони визначені як спеціалізований медичний заклад. Таміла Володимирівна, а крім тих пільг, що передбачені законодавством, які ще допомоги, що надаються і в області в нашій, саме людям цієї категорії? В області також, якщо ми казали про лікування в стаціонарних закладах, якщо особа лікується амбулаторно, то тільки в нашій області діє програма, яка забезпечує теж, на яку виділяються кошти, і забезпечує лікування постраждалих громадян при амбулаторному лікуванні, тобто це безкоштовні рецепти, і зубопротезування теж безкоштовне. Це в минулому році на цю програму було виділено 1,4 мільйона гривень. Вже на 2017 рік ця програма, кошти на цю програму збільшено до 1,6 мільйонів гривень. І хочу сказати, що якщо ці кошти будуть вибиратись, так скажемо, і до кінця року нам необхідно буде ще додатково якась сума коштів, то є можливість додатково просити ці кошти, виділення цих коштів. Також хочу сказати, що в нашій області діє комплексна програма «Турбота», відповідно до якої щороку виплачується до 26 квітня, виплачується одноразова матеріальна допомога інвалідам, не інвалідам, а громадянам першої категорії і дітям-інвалідам. Підписано в області меморандум, це між обласною державною адміністрацією, обласною радою і громадською організацією «Союз Чорнобиль-інвалідів». Відповідно до цього меморандуму встановлена була сума цієї допомоги, яка кожного року підвищується на 10%. В минулому році цю допомогу було виплачено в розмірі 1,5 тисячі гривень, то вже в цьому році ми до 26 квітня виплатили її в розмірі 1650 гривень. Таміла Тімівна, у нас є запитання від глядачів, ми встигнемо ще послухати. Алло? Здравствуйте. Будьте добрі, у мене такий вопрос. Льготи касаються тільки чорнобильців і, допустим, у мене син вдовець. И инвалид второй группы. Может ли он пользоваться какими-то льготами? Ну, это связь с Чернобылем? Нет, нет. И у вас только по Чернобылю эти льготы? Нет, почему только по Чернобылю? Эти льготы не только по Чернобылю, это и ветеранский закон. Вообще льготы предоставляются по почти 26 законам, поэтому... Нужно обратиться в социальную защиту населения, в управление социальной защиты населения по месту жительства. И там получить полную уже консультацию, на какие льготы имеет право ваш сын.
Таміла Володимирівна, і, будь ласка, останнє питання. Які заходи проходять в області щодо вшановування пам'яті 31-ї річниці аварії на ЧАЕС? У нас пів хвилини. Ну, традиційно в області теж вчора було проведено мітинг реквієм в сквері скорботний Янгол Чорнобиля. Цього року, як і минулого року, ми не запрошували до області громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи з міст і районів, тому що у всіх і містах, і районах відкриті свої пам'ятні знаки, біля яких і проводились ці мітинги. Проведено зустрічі з чорнобильцями. Є питання, які розглядались одразу ж, є питання, які потребують ще розгляду. А головне, що є турбота. Спасибі, друзі. Сьогодні ми з вами хвилювались про соціальний захист громадян, що постраждали внаслідок Чорнобильської аварії, разом з заступником директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Тамілою Сірбульовою. А зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.